Це бойова машина піхоти БМП-2 була здобута нами в бою. Головна зброя цієї техніки – це 30-мм гармата. Так, це в нас пушка 2А42, скорострільність 1500 в минуту. Отакі ось у нас є снаряди, осколочно-фугасні, бронебойні і бронебойно-заградительно-трасіруючі. Їх в БК 500 штук, у нас два короба, 320 у нас залазить. Сюди. Це воно йде в ленті. Наведення на ціль у нас прицел. Один дневний, ночний прицел у нас теж біля нього. Як я сюди поміщаюсь? Та ніяк. БМП обладнана також відсіком для десантування, баки для пального якраз розміщені в цих дверях. Десантний відсік вміщує 8 чоловік десанту. Зараз це незручно, враховуючи спорядження сучасних воїнів. Тобто зараз 8 чоловік сюди навряд чи поміститься десанту. От, пропонувало 4 і 4. Зараз, якщо це зручно, 3 і 3 або 2 і 2. Також у ворога є більш сучасні зразки БМП, нові платформи у них платформа «Курганець», яка вже більш вмістка для десанту і тому подібні речі. Курганця поки що у нас немає, але за трофеєм буде. Ради вас бачити тоді на прем'єру «Курганць». Для більшої мобільності десанту, десант їздить на броні, а не в броні. Якщо там випадку підрива, там на міні, так, тому менше буде контузій, більше буде виживаємості десанту на полі бою. Головний ворог для БМП – це танк, птури. Так як ми, хлопці, вже стреляні, ми на вистріл РПГ не під'їжджаємо. Якщо її побачили, а її побачили по-любому, і її хочуть знищити завжди першою, тому що це велика вогнева мощь. Тобто, якщо екіпаж маневрує добре, то по ньому практично неможливо прицілитися. Це було десь в червні минулого року. Група, скажімо так, добровольців, яка зголосилась піти на затрофейні цієї ворожої техніки, також був залучений тракторист місцевий, якого вдягли в броні, каску, дали йому радіостанцію. Пацан такий сміливий, ви розумієте, що таке цивільний трактор під обстрілом. От, мотивований такий пацанюра, сказав, та витягну, питань немає. От, ми її зацепили на троси і трактором витягли її з полі бою. Вона була на ходу, мотор у Шатин, тут зараз стоїть новий мотор. Дякувати 93-й бригаді. Наші побратими зголосились, допомогли нам. Недоліки, тому що це авіаційна пушка, вона не любить тряски. А так як машина ця стоїть на гусеницях, тут вібрація завжди є. І чаще заряджати, доставати снаряди і досилати, тому що вони виходять, самі снаряди, вони виходять із цих ось крабів. По палубу, да, отут пасики вже все. Оце от шах і мат, блядь. По палубу, скільки він у нас хаває? Андрюха! Ну, у нього... 120 літрів. На 100 кілометрів? Страшне. 120 літрів на 100 кілометрів.
використовуємо все, що може вразити ворога. Його зброю, свою зброю, зброю союзників. Перемога буде за нами. Слава ЗСУ і слава українській піхоті. Українська піхота незламна.